Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Маля ягуара вигодовує людина», а також зубри продовжують рід у Миколаївському зоопарку. Сьогодні ми знову завітали до Миколаївського зоопарку, щоб більше дізнатись про його мешканців та їх життя-буття. Знайомтеся, це ягуари-хашері. У природі цей вид тварин майже повністю винищений, а от у Миколаївському зоопарку ягуари у безпеці, тому добре розмножуються. Матуся Шері – чорний ягуар Шеба. По-науковому таких називають меланістами. У них можуть народжуватись і чорні, і плямисті дитинчата. Шеба з'явилася на світ у Миколаївському зоопарку. Вона примхлива пані. Не кожен кавалер домагається її взаємності. Тож самця Аміго привезли спеціально для неї із Харкова. Цей жених припав Шебі до душі. Тож 2 роки тому Лелека приніс цій парі гарненьку донечку Шері. Як і будь-яка малеча, Шері любить бавитися. Улюблена іграшка – м'ячик. Нещодавно вже у Шері знайшлося маля. Та новонароджене киценя вигодовує співробітниця Миколаївського зоопарку, бо у Шері материнський інстинкт так і не прокинувся. Наша знімальна група зазирнула у дитячий манежик. Коли увійшли в двір, почули грізне речання, яке насправді видавало ось це крихітне створіння. Вимагало, щоб його випустили погуляти. Ягуареня Діксі – маленька дівчинка, мамою для якої стала людина. Прийшла з кухнею, позазирала разом із другом рудим котом в об'єктив камери. Випадки, коли самиці великих кішок відмовляються вигодовувати дитинчат, не новина. Ее мама достаточно молода и отказалась ее кормить. Вот, поэтому было принято решение забрать животное домой. И, в принципе, зверушка уже месяц воспитывается у меня дома. В моей жизненной практике это второй случай. В прошлом году у меня был тигренок, в этом году ягуар. А до меня как бы это была достаточно частая практика. Вскармливались искусственно пумы, опять-таки тигры, львята. То есть, в принципе, много животных было выкормлено за этот период. Ягуар – третій за розмірами у світі і найбільший та й найсильніший представник родини котячих в Новому світі. Улюблений метод полювання ягуара – це засідка у високій траві або на дереві. Наше киценя активне, інколи аж занадто, але часто підводять лапи, великі і неслухняні, плутаються та іначе багато їх, сердиться. А от від пляшечки не відмовилась. Нам пощастило подивитись, як їсть найстрашніший хижак Південної Америки. А поки Діксі ще маленька, то й друзі у неї не ті, що в дикій природі. Ее главный друг – это рыжий кот по кличке Факел. Он же, в принципе, в прошлом году и был главным другом маленького тигра. Вот. Бернские зенинхунды Маргоша и Ариша пытаются принимать активное участие как бы, в ее воспитании. Они вылизывают, вот, они тыкают в нее носами. Тоже им очень интересно, что это за новый зверь у нас появился. Ми поспостерігали цю сімейну ідилію. Тут особливо помітно, наскільки ягуар менший за собаку, а скільки ніжності у тварин один до одного. Марго вилизує киценя, наче турботлива матуся. У подальшому Діксі швидше за все залишить Миколаїв, а поки насолоджується турботою і увагою. Thank you.
цікаво, що там за пожвавлення і тупіт у зубробізоннику. Тут пустує місцева малеча. У цьому сезоні поповнилися родини поважних яків, а також гордовитих зубрів. До них і зазирнемо. Ми знаходимося около вольєра європейських зубрів. Це животне унікальне. Вони пережили таке збиєння зі сторони людини. И теперь оно, это животное находится под охраной государства, под охраной правительства, под охраной всех стран. Все стараются это животное сохранить в природе и сохранить в зоопарках. Європейський зубр – близький родич американського бізона, з яким належить до одного виду. Це останній представник диких биків у Європі. Середовище його проживання – листяні, хвойні та змішані ліси помірної смуги. Зубри живуть невеликими стадами величиною від 3 до 20 тварин, що складаються в основному із самиці і молодих телят. Лідером у стаді зубрів є самиця. Самці переважно живуть поодинці. Тривалість життя цих тварин може досягати 28 років. Колись давно зубри вільно блукали лісами і рівнинами Європи і Азії – від Піренейського півострова до Західного Сибіру. Лише через інтенсивне людське полювання звір став все рідше зустрічатися, і тільки в густих лісах. Незабаром звіра можна було зустріти тільки в Біловезькій пущі та на Кавказі. Катастрофою для зубрів стала Перша світова війна і роки розрухи. Тоді збереглося лише 66 тварин, та й то лише у зоопарках і приватних володіннях всього світу. За ініціативи польського зоолога Яна Штольцмана у Франкфурті на Майні у 1923 році було створене Міжнародне товариство охорони зубра. Сьогодні виселені за спеціальними програмами із зоопарків на природу популяції зубрів мешкають у Польщі, Іспанії, Білорусі, Литві, Молдові, Словаччині, Німеччині і в Україні. Миколаївський зоопарк тривалий час також бере участь у природоохоронній програмі. В нашем зоопарке очень давно содержались зубры, многие годы, размножались. Вот, мы получали зубров из Дуйсбургского зоопарка Германия, это еще при Советском Союзе, и из зоопарков Приоско-Террасного заповедника получали зубров. И у нас, в общем-то, мы получали регулярно потомство от этих животных. Звідси зубри не раз вирушали у різні зоопарки світу. Для того, чтобы животные... качественно содержались в коллекции, необходимо все время прилитие крови. И вот на каком-то этапе уже получилось так, что они в себе, и вот постепенно этот вид от нас почти практически ушел. Тож через деякий час у Миколаєві оселився столичний гість. Цього зубра привезли до нас із Київського зоопарку. Погляньте на нього, цей красунчик, ще та штучка. Его Мурко. Вот, хороший, веселый такой зубр. Скоро для цього привабливого юнака у розквіті сил привезли і наречену – гордовиту Гаю. І вже за рік у пари знайшовся синок. Цього бичка назвали Мурза. Ім'я не випадкове. Цікавий факт. Згідно законів племінного розведення, прізвиська всіх зубрів, народжених в Україні, повинні починатися зі складу «му». Мурза уже вырос, ему уже год, даже больше. Вот, и мы предполагаем его отдать в частный, организуемый недавно частный питомник по зубрам. Вот, надеемся, что зубров в Украине, в лесной зоне сохранят как вид. У цьому сезоні в цій родині знову поповнення. В этом году мы получили уже молодую самочку. Вот у нас сейчас растет самочка, она родилась вот в июле, 19 июля. Вот. Клички мы еще ей не дали. Очень веселая, очень забавная малышка. Вот. Ищем удобный вариант, хороший вариант, чтобы присвоить этой девочке хорошую кличку. А поки маля весело бешкетує під наглядом суворої матусі, росте і набирає вагу, бо ж має непоганий апетит. До відома, на пару дорослих зубрів у зоопарку готують до 50 кілограмів кормів. Животне це рослинноядне, також
Вот, они очень любят веточный корм, предпочитают даже любым другим кормам веточный корм, желуди. Ну и, конечно, едят сено. Вот, зимой мы им заготавливаем кормовые веники. Вот, различные корма сочные, там, овощи молотые даем, зернофураж молотый. Ці тварини мовчазні, спокійні, на вид здаються миролюбними. Але це тільки на перший погляд. Насправді зубр доволі небезпечний звір. Гая, наша самка, з дуже строгим характером. Она не любит контакта, она... ей интересно, кто к ней пришел, но она фыркает. Если бы она достала, она обязательно боднула бы. Вот, звери очень такие, ну, я не могу сказать, что они грубые или какие-то, это их природа. Они очень строгие и неприступные, и недоверчивые, и они держат человека на расстоянии. Хотя они знают, что людей, которые их кормят, которые их перегоняют, они подчиняются, они слушаются. Вот. Но, тем не менее, они очень недоверчивые и строгие, они к себе никого не подпускают. Навіть досвідчені працівники зоопарку ніколи не підходять близько до цих тварин. Ми до года заходили к Мурзику, вот к Мурзе, до года еще заходили к нему. А сейчас он уже косо смотрит и так показывает, вот у меня рожки. Он может напасть, уже к нему не заходим. Отож, всім гостям зоологічного парку варто пам'ятати правила безпеки і дослухатися порад фахівця. Животное содержится в неволе. Я считаю, что к этим животным надо относиться с уважением. И многие приходят, а вот почему животное лежит? Вот сделайте так, чтобы это животное встало, или там, чтобы оно побегало. Или вот я хочу покормить хлебом, или еще что-то. Это капризы человеческие. И вот люди должны понимать, что к этим животным надо относиться с уважением, потому что мы, зоопарк – это музей живой природы. Вот. И мы должны с удовольствием приходить сюда и смотреть на этих животных, наслаждаться их существованием, их красотой и ничего от них не требовать.